Керченский отряд морской охраны традиционно в конце каждого года подводит итоги оперативно-служебной деятельности. И в этом году пограничники традиции не нарушили. На пресс-конференции обсуждались результаты работы за уходящий 2013 год. Оперативно-службова діяльність Керченського загону морської охорони протягом 2013 року була спрямована на формування надійної системи охорони державного кордону та досягнення стабільності результатів, своєчасності і адекватності реагування на зміни в обстановці. Робота цієї вертикалі загону проводилася у відповідності до основних напрямків діяльності подальшого розвитку Державної прикордонної служби, а також основні напрямки були затверджені розпорядженням голови Державної прикордонної служби України на 2013 рік. Всіх цих основних напрямків було 7, які по результатам року були відпрацьовані у повному обсязі, про що було підведено підсумки на коллегии Державной прикордонной службы Украины. Отрядом морской охраны были предотвращены 11 попыток нарушения государственной границы. Сравнивая показатели выявления подобных нарушений с прошлым годом, в 2013-м результаты предотвращения административных правонарушений увеличились в 3 раза, а сумма наложенных штрафов – в 8,5 раз. Протягом року з усилля персоналу Керченського загону морской охраны виявлено та припинено 208 правопорушень, протидію яким віднесено законодавством до компетенції Державної прикордонної служби України. Усі притягнуті до відповідальності порушники є громадянами України. Также экипажами кораблей и катеров обнаружено и понято на борт 9510 метров браконьерских сетей для вылова рыбы. Хозяева до сих пор не найдены, а рыболовные сети уничтожены. По відношенню до правопорушників накладено адміністративні стягнення у вигляді штрафів на загальну суму 34323 гривні. По словам командира Керченского отряда морской охраны капитана первого ранга Юрия Лошака, на протяжении года была обеспечена готовность корабельно-катерного состава отряда к проведению поисково-спасательных операций. Всего корабельно-катерный состав отряда находился в строю 4386 суток. А 27 июня этого года была проведена поисково-спасательная операция, в результате которой спасли 2 человека, которых на надувном матрасе унесло далеко от берега. Обсуждали и планы на будущее. Следующий год для Керченского отряда морской охраны станет юбилейным. 20-летие планируют отметить масштабно. Ведь юбилей – это не только праздник, но и особая ответственность.